Для того, щоб здійснювати міжнародні перевезення, ще донедавна рівненським підприємцям потрібно було їхати за дозволом у столицю. Втім, відтепер ця процедура стане значно простішою. У Рівному відкрито філію Асоціації міжнародних автомобільних перевезень України. Створена філія охоплюватиме 170 перевізників. Економитимуть вони не лише час, але й чималі гроші. Вартість одного літра палива нам відома, 10 гривень. Якщо, скажімо, навіть маленький автомобіль, там півтора літровий, двигуном, чи 1,2 літра, з'їдає 10 літрів на 600 кілометрів, 60 літрів умножимо на 10, 600 гривень, одна поїздка, та 10 хтось пообідав, це 1000 гривень практично економиться для перевізника, для того, щоб отримати документи. А їх 170, якщо ми умножимо на 170, то ми отримаємо 170 тисяч гривень. Рівненська філія Асоціації міжнародних автомобільних перевізників буде обслуговувати не лише місцевих підприємців, а й бізнесменів сусідніх регіонів. Керівництво області появу такої міжобласної структури саме у Рівному вітає. Для обласної адміністрації це робота підприємств, це робочі місця, надходження в бюджет. І коли дійсно є в бюджеті сьогодні кошти, можна виконувати всі соціальні програми. Це і добробут наших громадян, і будівництво соціальних об'єктів. І тому ми сьогодні, влада повинна повернутись обличчям до бізнесу, до малого і середнього бізнесу. Першим клієнтом новоствореної філії став приватний підприємець з Волині Олександр Філінський. Він є власником 7 автомобілів і в місяць здійснює до 15 поїздок. Чоловік задоволений такими змінами, тому що відтепер його водії зможуть оформляти документи, не змінюючи свого маршруту. Коли я дізнався, що буде в Рівному відкриття філії, я дуже зрадів, це зручно. І тим більше я тільки що переконався в цьому, на місці викосують рахуночку, якщо я не спів поплатити без надум раніше, я можу разом за 50 метрів піти в банк, проплатити гроші, взяв квитанцію, зараз я спокійно здав і отримую книжки НДФР. Дуже зручно. Також перевізники отримали можливість помолитися перед дорогою. Для цього на території підприємства відкрили капличку. Вікторія Бондар, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».